Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди, о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події минулих вихідних та понеділка 24 лютого розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Віктор Бартош, один із постраждалих в резонансній ДТП, просить про допомогу. Юні екскурсоводи у Національному історичному музеї імені Яворницького. Хто з них стане майбутнім вченим? 23 лютого до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні на Космічній у вкрай важкому стані доправили 3-річну дівчинку із опіками тіла. У дитини уражено 50% шкіри. Лихо трапилося, коли дівчинка грала із молодшим братом. Він і штовхнув сестру. Дитина оступилася і сіла у відро з окропом. У лікарні провели всі необхідні термінові процедури та готують дитину до операції з пересадки шкіри. Зараз лікарі жодних прогнозів не дають. Угроза житті непосередньо зараз, в даний момент, немає. Шок ми купували, процедури терапевтичні і хірургічні почали проводитися, але ожогова болезнь тече так, що в перспективі може розвитися ускладнення, незалежно від того, яка терапія буде проводитися. Тому ніяких прогнозів. На завтра у нас планується умовно планується операція по видаленню нежиттєздатних тканин омертвівших. Частково ми їх будемо видаляти, тому що дуже велика площа, і всі разом ми видалити їх не можемо. І цей дефект буде закривати штучною шкірою. На дівчинку очікує дороговартісна операція. Необхідні донори – крові. Реквізити для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. За номером телефону можете звертатися, аби здати кров. Галнуся живе в прийомній родині. Неочікувані фінансові витрати для її опікунів непідйомні, тому вони звертаються по допомогу. Не хочемо нагнітати, але коронавірус таки шириться планетою. Маємо інформацію про хворих в Ізраїлі. Зокрема, вірус виявили в чоловіка, що повернувся з круїзного лайнера «Diamond Princess», який тепер стоїть на карантині в Японії. Хворий ізольований, фахівці запевняють, пацієнт заразився не в Ізраїлі. Загрозу країні несуть іще й паломники з Південної Кореї. З 8 по 16 лютого 39 прочан відвідали християнські святині Ізраїлю. Серед них виявили 30 випадків зараження. Відомо, що у самій країні вже померли 7 пацієнтів, а число носіїв віруса зросло до 765. Ізраїль заборонив громадянам Південної Кореї в'їзд на свою територію. Тим, хто вже прибув, організували тимчасовий центр на території аеропорту Бен-Гуріон. Місцеві мешканці виступили проти розміщення таких туристів у населених пунктах. За інформацією та відео дякуємо колегам з 9 каналу Ізраїля та виданню «Джерузалем Пост». А тим часом голова Китаю Сі Цзіньпінь назвав ситуацію з коронавірусом кризою та великим випробуванням. Згідно з останніми даними, по всьому світу зареєстровано вже 78 тисяч підтверджених випадків зараження. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку китайського коронавірусу не зафіксовано. Та людей у захисних масках і халатах одночасно можна зустріти в різних містах нашої держави. 23 лютого, зокрема, такі стояли на Європейській площі у Дніпрі. Вимагали захисту від вірусу – екзотичного, суто українського. Малочисельну акцію «Геть Аваковірус» приурочили до 6-ї річниці перебування Арсена Авакова на посаді міністра внутрішніх справ. 5 активістів вважають, що голова МВС імовірно причетний до організації заворушень у Нових Санжарах, де блокували прибуття евакуйованих українців з Китаю та до низки інших подій з негативним шлейфом. Того ж дня подібні акції пройшли у Харкові, Одесі та Києві. У столиці під стінами Офісу президента зібралося більше сотні учасників. У Харкові – близько 3 десятків, у Дніпрі, нагадаю, 5. У нас формат акції «Геть Аваковірус», тому що ми пам'ятаємо події в Нових Санжарах,
Дуже багато звинувачень йде до того, що це все організовано Аваковим. Це ми досі не знаємо, але ми точно знаємо, наприклад, що перед цими подіями на свободі слова Аваков, щоб зібрати політичні бали, вийшов розповідати про коронавірус і вивів з собою двох людей в хімічному захисту. І це до того ж сприяло цій істерії, яка почалась з коронавірусом, просто заради того, щоб він хайпанув на цій темі, підняв свої політичних балів. Ім'я Віктора Бартоша у Дніпрі стало відомим через трагічні події 16 лютого, де сталося ДТП на Слобожанському проспекті, в якій загинув молодий організатор свят Олександр Усачов і постраждала його донька. Третьому пішоходу спочатку не було багато уваги, але сам він намагався врятувати Усачова і його доньку. Шестирічна Надія прийшла до тями і потроху одужує. А Віктор Бартош чекає на операцію в 6-й лікарні Дніпра. Чоловік, вочевидь, ще довго не зможе працювати і заробляти гроші. Тож його родина ніяковіє, але все ж просить по допомогу. Загорівся зелений. Переді мною пішов мужчина з дитиною на плечах. Я подивився, нікого немає. Пошел за ним. Когда уже вышли на середину, услышали рев мотора, увидели свет. И это случилось секунды. Більше тижня Віктор Бартош перебуває у травматологічному відділенні 6-ї лікарні Дніпра. В нього численні травми нижніх кінцівок, зламана рука та найскладніше – осколковий перелам стегна та гомілки. Наразі стан пацієнта лікарі визначають як стабільний середньої тяжкості. Травмірований є околосуставні ткані, які повлекуть за собою труднощі в реабілітації. Звісно, будуть труднощі. Ну, так обман говорить, що все буде дуже легко і просто. Ні, звісно, травми доволі таки тяжелі. Но будем делать все, чтобы минимизировать последствия. Восстановление трудоспособности при таких травмах где-то через 8-10 месяцев, не раньше. Незабаром у Виктора запланована операция. Будут накладывать металловые пластины. Оперировать нужно на двух сегментах, на бедренном и на голенном сегменте. Ну, там самое затратное – это необходимость в металлоконструкциях, которые и на бедро нужно, и на голень. Там две металлоконструкции, они довольно дорогие. Точну вартість процедури лікарі не оголошують. Приблизно, кажуть, 36 тисяч гривень. Для сім'ї Бартош гроші чималі. Подружжя опікується 9-річним сином і старенькими батьками. Наразі працює лише Ірина, дружина Віктора. Тож просять про допомогу небайдужих. Банківські реквізити бачите на ваших екранах. Я працюю в госучреждениях, де небольші зарплати. Представьте, на мою копеечну зарплату нам придеться з ним жити полтора года, плюс у мене мама лежача, 83 роки і отцу 83 года. И у мужа лежачая мама в селе 83 года. То есть нам помочь, ну, мы вдвоем друг у друга есть, все. Да, друзья помогают, предприятие мое помогло, мои сотрудники, его сотрудники, но это же полтора года, ну, никакого дохода не будет, кроме моей зарплаты. Тяжеловато, потому что я все время работаю. Я люблю работать. А сейчас лежать просто. Історія очима дітей. У музеї імені Дмитра Яворницького пройшли екскурсії, в яких гідами стали діти. Юні історики віком від 9 до 11 років досліджували наукові джерела та слухали фахових екскурсоводів. У підсумку кожна дитина склала свою авторську екскурсію. Які факти припали до душі юним гідам, розпитувала Юлія Бублик. Ці гармати звичайні, а ці – ручні. Так зі зброї російсько-турецької війни починає свою розповідь Богдан. До проведення екскурсії в історичному музеї він готувався з вересня. Восени юні гіди слухали екскурсії професійних істориків, а взимку готували вже свої – авторські. Богдану випало розповідати про експонати у третьому залі музею. Моя зала про 18-19 століття, про наш край. Спочатку розкажу про скасування козацтва, потім про заснування Екатеринослава, потім про Порцеляну, про карету, про нову книгу дворян, трошки про монети, про армії тих часів. Найбільше Богдан любить розповідати про кольори армійських мундирів. Каже, в майбутньому хоче стати істориком. Хотів там більше узнавати, там
колись може щось відкрити. Вперше провести подібну дитячу екскурсію в історичному музеї спробували торік. У нас в музеї працює студія зліплення «Жива глина», і ми вирішили саме з цими дітьми підготувати до дня екскурсовода дитячу екскурсію. Але тоді проєкт ще не дозрів, каже кураторка. Цьогоріч готувалися заздалегідь, і дітей навчати вирішили усім науковим колективом. Авторські екскурсії доповнили віршами, танцями і театралізованими сценками. Юних екскурсоводів, як Богдан, цього разу 8, по одному на кожну залу музею. Нікому не подобалася 4-та зала, це була проблема, бо це промисловість. Знаєте, як на дитячу душу, це не так воно цікаво. Але в нас знайшовся справжній чоловік, який закрив собою ось цю прогалину. Справжньому чоловікові просто у день екскурсії виповнилося 10 років. У мене 4-й зал, всі приходять такі усталі, але була... В п'ятницю на мій день народження група, яка всі зали бешкетувала, бігала. Мене вже заспокоїлося так. Під час екскурсії Іван ще й працює з аудиторією. Запитую запитання, щоб не просто я розповідав, тицяв указкою і все, нічого іншого. Ну, я просто... Люблю, коли мені відповідають. Так музей провів 6 годинних екскурсій. Дитячою динамікою гості музею задоволені. Коли дорослі говорять, то вони швидко говорять, а діти так медленно і так зрозуміло. Хоча Всесвітній день екскурсовода минув, музейники сподіваються, дитячі екскурсії цього року ще будуть. У нас, на жаль, вибула одна дитина, яка дуже багато готувалася, і тому ми обов'язково, коли він видужає, десь це буде через місяць, будемо обов'язково повним вже складом повторювати дитячу екскурсію. Юлія Бублик, Костянтин Герасименко, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі новини спорту, прогноз погоди та актуальне інтерв'ю. Олена Кальянова спілкувалася із гостями студії про політичну сатиру та котлети з ведмедя. Залюбки, цю розмову подивлюся разом із вами. Культурного меню сьогодні не буде, натомість його ведуча Яна Кондратєва познайомить вас із талановитим юним музикантом, який живе із рідкісним захворюванням. Зустрінемось у вівторок ввечері. Пильнуйте себе і хай щастить!